Приморський район – пляж Лазурний. Із 6 ранку тут вже трудяться щонайменше 15 робітників Зеленбуду. Дезінфікують альтанки, лежаки, шезлонги, лавки та гардеробні, очищають вбиральні та урни. Усе заради комфорту відпочивальників. Паралельно ежедневно ми запускаємо на наші пляжі три італійські ручні машини «Кавалуча». Ежедневно виходить у нас трактор на базі МТЗ-82. Ці машини працюють ежедневно, починаючи з Лівобережнього, потім Лазурний, потім Піщаний пляж і обратно повертаються на Лівобережнє через неділю. Фахівці запевняють, збору та вивезенню сміття приділяють особливу увагу, адже прагнуть зберегти на пляжах чистоту. Однак попри старання комунальників… Все одно ми получаем там различного рода мусор. Ну, то, что наши люди тушат окурки и засовывают их в песок, это из ряда вон выходящих. Это и бутылки, и пачки из-под сигарет. Щодня працівники збирають близько 10 баків, а це десь 3-4 тонни сміття. Пан Анатолій вважає, усьому виною низький рівень культури містян. Мало того, що в баках, в цих мусорах, возле баків, там, де кушають, бросають все. Оно вроде бы как никому не надо. Завтра они, наверное, уже больше не собираются на море идти. Я не говорю, что это все. Есть люди, которые слаживают аккуратненько. Возле баков, кулечки, все. А в основном бросают, как попало. Натомість у відпочивальників дорікань жодних. Ви знаєте, так, щоб всі вибрасують, урни стоять по всім пляжам. Такого нет, щоб це все. Нормально, хорошо. Чистый пляж и море очень хорошее. В том году чисто и в этом году чисто. Видите, сколько лавочек поставили нам. Все хорошо. А вот пані Галина пам'ятає часи, коли все було геть засмічене. Вон девочки лежат, съели кукурузу. И вот я не знаю, может они выбросят, когда она в кулечке лежит. А так, чтобы это самое, не, как раньше было, намного чище. Ну а раньше придешь, окурков полно. А сейчас убирают красиво все. У нас реально хорошие пляжи, чистые, аккуратные. Поэтому просьба соблюдать эти же правила. Имеются специальные контейнера, баки. То есть если возникает какая-то необходимость там что-то выбросить, то, пожалуйста, нужно это донести до этого бака и, соответственно, выбросить. Усі місця відпочинку комунальники прибирають щодня. Проте, чи багато у них буде роботи, залежить саме від нас. Катерина Никеєнко, Владислав Борисов. Інформаційна програма «Дзеркало».